Богдан Савчук. За друге місце нам виборчується команда Сарненської районної державної адміністрації. Переможця змагань поєдного клубу чемпіону грамоти вашого місця та народиться команда Рівненського виконавчого комітету. Займе третє місце. Нагородиться голові команди Василь Харковець. Що ви хочете? Микола Павловичу. Все время выключаем. Скажи, что любит. Скажи. Да, да. Что да? Скажи. Люблю футбол.